До 5 хвилин. Слава Україні! Щиро вдячні всім тим людям, які патріотично налаштовані, та й тільки з другого чи третього разу та сюди вдалося вийти. Хочу звернутися зараз до тих людей, які півроку тому тут сиділи в футболках «Беркут», та, які чекали на ангелів із попіляючим зором і таке все інше. Ще раз хочу повторити, та, що я не є керівником громадської варти Харків, чи не є якийсь там очільником. Я просто представник громадськості, громади. Ми соборно приймаємо якісь рішення. І люди дуже хотіли, щоб хтось з нас виступив тут. Не заангажована людина, не політик. Я народився на Донбасі, я народився під Слов'янськом. І я принципово зараз розмовляю українською мовою. Те, що ви думаєте, що відбувається останнім часом в Харкові, та, за участі, активної участі громади, ви думаєте, що то роблять якісь люди Західної України, то роблять харків'яни, які розмовляють російською мовою. І не було там ніяких западенців там, і всіх інших, там, полтавських активістів. До чого хочу закликати? Безпосередньо тих людей, що дуже патріотично налаштовані, та, вам не потрібні от янголи з іспіляючими взорами. Краще кличте янголів покаяння. От що я вам хочу передати від громади. І ще один момент. Якщо ви і далі будете, ну, тільки на словах за Україну, тільки на словах проукраїнськими, дуже багато людей російськомовних в Харкові, та, які вже просто, ну, от, ну, вже запекли їм, вони вже не можуть чекати, та, от, коли вже буде нормальний зворотній зв'язок від влади, що влада буде чути людей. Є люди, які готуються обороняти своє місто як партизани. Є люди, які окремо знають, де живе кожен депутат, та? Де у нього дача і все інше. Тому ще раз наголошую, всі ті люди, які зовнішньо є патріотами зараз дуже активними, та? А до того часу, там, буквально назад, там, півроку тому, та, вони бігали з колорадськими стрічками та всім іншим, та? Ще раз кажу, начувайтеся і кличте найкраще янгола покаяння. У кожного з вас і, ну, у кожного з присутніх в цій залі є можливість покаяння. Та? От і все. Вийдіть перед людьми і скажіть, був неправий, та зробив просто як стадо. От і все. То примусили щось таке. От кличте найкраще янголів покаяння. Все. То майже все. Так, щиро вдячні за можливість виступити і тим одиницям патріотів низький уклін. Слава Україні! Дякую. Дякую вам за виступ. Я повинен звернутися до всіх представників громадських організацій, до яких ми дуже з повагою ставимося, і сьогодні присутні у цій залі. Але місто Харків... Уважаемые коллеги, уважаемый Сергій Іванович, дорогі земляки, Слобожанщина, як і наш рідний Харків, создавалась в дуже непростые для государства времена. Люди, живущие здесь, всегда отличались особым духом, особым нравом. Харьков не случайно стал на определенный период своей истории столицей. Харьков не случайно дал миру нобелевских лауреатов, выдающихся писателей, поэтов, музыкантов, спортсменов, ученых, да и просто замечательных людей. На протяжении всей своей истории столица Слобожанщины переживает в разное время разные сложности. Видела много, в том числе и много горя. Но каждый раз находила в себе силы сбрасывать с себя всю прилипшую к ней за время сложностей гадость и с открытым лицом идти вперед. Так было, наверное, но даже не хочу говорить о каких-то отдельных исторических периодах. Я могу сказать одно. Харьков сегодня чувствует тревогу, которая висит в воздухе. Харьковчане сегодня многие запуганы. Кто-то боится потерять работу, кто-то боится физической угрозы. Безопасность в городе на очень низком уровне, и я уже делал по этому поводу свои предложения руководству областной милиции и прокуратуры. И, к сожалению или к счастью, это
угроза не внешняя. Это не внешний враг сегодня в Харькове запугивает людей и повышает градус напряжения в нашем обществе. Это отдельные представители нашего общества сегодня создают такую атмосферу, ставя себя выше законов, милиции, которая, к сожалению, теперь приняла новую форму борьбы с преступностью. Она отворачивается, когда происходит правонарушение. Поэтому хочу обратиться ко всем харьковчанам, которые смотрят эту передачу, ко всем жителям Харьковской области. Как говорил царь Соломон, все пройдет. И это пройдет. И будем жить мы счастливой жизнью. И будут здесь люди руководить регионом, которые будут оставлять после себя новые здания, сооружения, по которым их будут потом вспоминать. Я абсолютно уверен, что наше общество даст адекватную оценку всем тем, кто по-варварски разносит наш любимый Харьков. И я думаю, что на сегодняшний момент самая большая угроза для нас – это не внешний враг. С ним все понятно. Появится, возьмем в руки оружие и будем защищать свою землю, свои семьи, свой народ. Самая большая проблема – это враг внутренний, появившийся за деньги, за гранты иностранных компаний, прошедший обучение в лагерях. И когда вместо харьковчан решают, какие памятники будут стоять, какие памятники надо валить, то по меньшей мере ни к чему хорошему это не приведет. И мне очень жаль, что областная государственная администрация, которая должна приумножать достояние нашего общества, нашей территориальной громады, пошла на поводу и фактически легализовала незаконный снос памятников в самом центре нашего города. И не важно, кому этот памятник. Важно, что этот памятник принадлежит территориальной громаде. Я уверен, что он вернется на свое место. Я уверен, что наша жизнь войдет в спокойное русло. И я поддерживаю здесь первый раз в своей жизни депутата Сергеенко. Я призываю всех принять активное участие в избирательной кампании. И в конце этого месяца мы увидим, кто имеет право говорить от территориальной громады, а кому надо немного прикрыть рот, чтобы не выпускать оттуда лишний пар. Я уверен, что слава Украине не в словах, а в делах. И когда по делам будет славиться эта страна, тогда нас будут уважать, а не презрительно нас смотреть, как это сейчас происходит в Европе. Спасибо.